Ранок почався тихо. Ні тобі пострілів, ні завивання мутантів. Лише пташки десь співають, та аномалія за парканом гуде. Одразу попрямував до м'ясника. Запитати про якісь завдання. Проте нічого цікавого не було. Біля воріт депо зустрів двох нейтралів. Поговорили, обмінялися інформацією. Продав їм магазини, що знайшов вчора. Загалом вийшло 2600. Тільки-но розпрощалися, як почалися постріли. Виявилося, що вони за воротами зустріли якихось мутантів та прибили їх. В аномалії, що на північний захід від переходу на агропром, знайшов одразу два артефакти. Міттєвих, але то нічого. Якісь кошти та будуть. Тепер час вирушати на агропром, а потім і до його підземель. Спочатку тільки завітаю до військових, та, можливо, перевірю аномалії на артефакти, бо всі кошти йдуть вслід. Це план мінімум на сьогодні. На агропромі відразу почув собачок праворуч, та ще якихось мутантів зліва. Згодом зрозумів, зламе та наче як щезник. Вирушив у той бік. М'ясо зайвим не буде. Проте, видершись на схил, зрозумів, що наздогнати злама не вийде. Але можна оббілувати кабана. Тим і зайнявся. О, і десь за заводом стріляють, і біля бази військових. Спочатку подамся в бік заводу. До військових і так ще доведеться. У вагоні перевіряв КПК і лише тоді помітив, що праворуч на вежі є сховок. Якось до цього я його прогавив. Тож ліземо забирати. І що тут у нас? Пістолет, глушник, набоя та купа деталей до зброї. Заберу все, а в бункері розберусь. На схилі, що північніше вежі, детектор виявив артефакт. Обережно продираюся через кущі та забираю його. О, граві. Це вже не сміттєвий, тож до контейнера його. Дає додаткову вагу, якщо повісити на пасок, але ж і фонить добряче. Покликав Семеном. Віддав 6300 та координати сховку. Вже набрав вдосталь матеріалів для своїх досліджень, тож збирався піти назад на Янтар. Попрощалися, а далі вирушили кожен своєю дорогою. Доки роздивлявся мапу, почув зомбі. Довелося випробувати на ньому новий пістолет. Непогано. Вистачило однієї кулі. Ну, звісно, якщо стріляти в голову. Але щось дивно. Вони наче завжди з грайками ходять. А, ось і решта. І не тільки. Вочевидь, Григорію подорожнику з нейтралів не пощастило. Забрав його спорядження та відправив чат повідомлення про смерть сталкера. Двох зомбів він здолав, а от третього не зміг. Шкода хлопці. Біля пролому в північному паркані заводу помітив якихось мутантів. Теж зомбі, двоє. Знову дістав пістолет. Потрібно звикнути до нього.
Адже поки що не знайшов приціла, і вилучати дещо складно. Заважає планк. Цього разу два постріли не вийшло. Тільки обібрав одного зомбі, як почув активізацію жар. Здається, хтось в неї влетів. Майже впевнений, що це ще один зомбі. Бо інакше бабо-мутант прийшов сюди, або ми б почули якісь звуки. Тільки зомбі досить тихі звіддалі. О, ну а ось іщезний. Щоправда, не зовсім зрозуміло, як він тут опинився. Так і є зомбі. Он він красень лежить. Обійдемо дерево з детектором, а вже потім спробуємо дістати щось з трупа. Раптом там аптечка буде, чи ще якась медицина. Ну, гаразд. Дві лапки теж сходять. Табері на схилі поїв та напився. Зараз потрібно буде розібратися звідси, зі зрадниками, на котрих вказав Сапсан. Також знову почав приймати таблетки кофеїн. Хотіло спати, а це зараз неможливо. Що ж, поволі та обережно. Їхні має бути видно. Досить чітко. Звісно, оптика така собі, але могло бути гірше. Точніше, було до цього. Під каменів не надто вдала позиція, двох бандитів тільки бач. Доведеться все ж дертися нагору. Пробуємо звідси. Ось він, красень в шоломі. Перший пішов. Його друг вирішив використати дерево для захисту. Але не вдало. Третій також майже в тому ж місці висунувся. Дивно. Але задоволений. Три постріли, три трупи. Значно краща ефективність використання набоїв. Зурочив. Поквапився. Куля чи то пішла вище голови, чи то влучила в якусь перешкоду. Один набій бісу на рило. А от так краще. З рухомих тілей більше нікого не бачив. Тож, час йти ближче. Чотири бандити якось мало буде. Хоча, можливо, стрілянина і була причиною такої малої їх кількості. Тож перевіримо. Ось вкрадені речі біля багаття, а ось і трупики. Оббираю бандитів, розбираючи все бодай якось цінне, на деталі. Потім вже перевірю аномалію та піду до військових. Ото й маєш, ти викид. Ще й укриття далеко. Тож довелося забитися в кут палатки до каменів спиною та чекати там. Заодно розрядив всі магазини, що зібрав. Ух, нарешті все закінчилося. Раху наганяє добряч. Це ще пощастило, що в мене шолом є від випромінення. О, точно, ледь не забув забрати маячок мутанта. Той, що дід просив повернути.
Де він тут? В аномалії порожньо, шкода. А за нею труп військового. Доповів на базу про нього, забравши все цінне. На базі біля багаття продав магазини військовим. Купив пляшку горілки. Дух її полюбляє. Лейтенанту, медику, віддав набір для створення медицини, отримавши натомість 600 гривень. Придбав деякі медикаменти. Кирило за нейтралізацію віддав всім 100 гривень. Непогані гроші, які я одразу ж і витратив, придбавши матеріали та деякі деталі. У полковника взяв завдання на знищення бандитів на смітнику, а також домовився про можливість скористатися їх виходами до підземелля. Не знаю, які зараз будуть доступні, тож не хотілося б конфліктної ситуації. Раптом вночі доведеться виходити на їх базу. Закінчив зі справами. Час вирушати ще до двох аномалій та спускатися в підземелля. Так, а це ще хто? Ова, бюрер. Хто там нещодавно хотів перевірити, що в них в кишенях? Три заряди втілим він отримав, а потім почав смикати за гачок дробовика, заважаючи перезарядити його, аж доки не помер. Певно від кровотечі, ну або від старості. Тож все-таки, що в його кишенях? Ще тут бракувало. Не люблю я ту шпальку. Малі, вирпкі та ще й багатий. Наче не страшніше щура, але з граєю можуть подерти не гірше химер. Про кишень. Бюрери, виявляються, теж полюбляють тягати з собою різну медицину. За нагоди варто їх відпілювати. Звісно, якщо набої не надто коштовні. На жаль, в східних аномаліях артефактів не виявилося, тож дійшов до заводу. Без будь-яких сутичок чи знахідок. КПК показує, що тут зараз є вчені. Варто б з ними переговорити. Так, ось тут на даху влаштую тимчасову схованку, куди покладу всі зайві речі, щоб мати змогу набрати чогось в підземеллі. Екологи мають наглянути за речами, доки нас не буде. Довелося потримати до ранку. Йти в таку небезпечну локацію сонним зовсім не було бажання. Тож вмикаємо ПНБ та йдемо до люку. Зараз буде весело.